І от ми з вами приїжджаємо в ту цирку, яку я вам про яку розказала. Оглядини міста влаштували для 20 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Стартувала мандрівка на колесах від фортечних валів. Екскурсія присвячена 265-й річниці з дня заснування міста Кропивницького. Організована вона управлінням з питань захисту прав дітей для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Дітей-переселенців із зони АТО, що нині живуть у будинку сімейного типу, також запросили познайомитись з Кропивницьким. От у нас 10 діток. От 7 з них з Луганська, двоє теж з зони АТО, з Алчевська, дві сестрички, і один мальчик місцевий з Кіровограда. Ну, от нас пригласили на екскурсію по місту, побувати в історичних містах. Дітям завжди цікаво все нове, тому побувати на валах, возле ангела, в церкві, це їм завжди все цікаво. Перший знайомиться з містом 17-річний Богдан з Центру реабілітації дітей. Це моя перша екскурсія в місті Кропивницький, і мені дуже сподобалося. Я думаю, повинні всі знати про місто своє, де можна відпочити, що, де погуляти і так далі. На екскурсію містом приїхали ще 12 вихованців закладу. Більшість дітей центру живуть у навколишніх селах і дуже рідко бувають у місті. Нашим дітям це дуже корисно. У нас діти перебувають тимчасово, 9 місяців. У нас, виходить, школа сьогодні зранку була, ми готувалися до поїздки. Я думаю, для них це дуже важливо, тому що вони дізнаються дуже нової інформації. Багато, багато в нас діток не місцевих, не кіровоградських, а з районів. Сел, тобто вони ніколи не були в місті Кіровограді, в Кропивницькому нова назва, да? І в них є можливість дізнатися більш детальніше про наше місто. Тривала екскурсія на колесах півтори години. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.